Зараз до нас долучається дуже хороша людина, дипломат Дмитро Чекалкін, людина різних талантів. Привіт, привіт. Сьогодні день підйому настрою. Ти маєш нам чимось підняти настрій, будь ласка. Ну, ти ж пам'ятаєш заповіт Бердичівського Реба. Якщо ти намалюєш на вустах посмішку, то Всевишній знайде для тебе привід усміхнутись. Так що тримайте усмішки на ширині плечей. Нагадаю, що усмішка подовжує не лише рота, але й життя. Так що принагідно приймаю вас в клуб довгожителів-початківців. Будемо жити довго і весело. Знаєш, рекордсменка по тривалості життя, француженка там Катрін, не пам'ятаю, як її там повне ім'я. Вона казала, що єдине в неї велика зморшка – це та, на якій вона сидить, да, а решта тільки від усмішок на обличчі. Так що бажаю вам, щоб у вас зморшки були тільки від усмішок, ну і відповідно і сльози тільки від сміху. Ну а я от тобі покажу зараз, щоб була усмішка і у тебе, і у Омеляни, і у мене, і у глядачів. Путіна вже поховали. Але зробили це географічно, поховали його у Грузії. Ми зараз покажемо, як люди радіють, що нарешті цей йолоп пішов з життя. Будь ласка. Квіточки розбрасують, бачите? Горі? Може і горі, я не знаю. Тут не був, не пізнаю. А, ні, це Тбілісі. Це Тбілісі. Боже, як вона радіє. Вона не розуміє, що її обманюють. Це от мерія, приміщення мерії. Чудово. Ну, тільки я хочу сказати, це біля зоосаду. От, бачите, трагедія, значить. Я ще хочу сказати, да, це вже по колу. Ні, не по колу, це вже інше місце. Да, бачимо, всім подобається. А цікаво, вони на цвинтар заїдуть, бо щось вивантаж. Ага, треба, Ірина каже, що треба подивитися. Відкривають, і там Володимир Володимирович. А, от він, вже пороблений. І оце цвинтар, це така неповага. Боже мій. Боже, ну я проти, це не по-християнськи. А що, як жив, так і вмер. Як жив, так і вмер. Бачиш? Якраз в тему мені щойно надіслали вірша, який написав мій добрий товариш Арлуша, а.к.а. Андрій Орлов. «Свою страну розчеловечив, плюгавий сатани клеврят, їй мозг і совісті скалечив. Росія – все, надежди нет. Дрожит Європа мелкой дрожью, вооружает, чем могу, нефть поглощая вместе с ложью на радость гнусному врагу. На свете лишь одна держава стоит, к свободе труден путь, и ярый сокол Ярослава без страха рвет дракону грудь. Стоит несломленно и гордо, стеной насмерть, там и тут, и через мертвых рог орков мордой уже подсолнухи растут. Страна, что встала против хмари, сыны и дочери ее, вонзите в сердце черной твари жёлто-блакитное копье. Его молитва о пощаде пусть не обманет никого, он жил войны и смерти ради, и не убий ни для него. Развей, чтоб не было могилы над Черным морем, черный прах. Развей, чтоб не было могилы над Черным... Сейчас где-то заканчивается. Чтоб каждому понятно было, убийцу ждет бесславный крах. Не будет памятника лучше ему в его родной земле, чем старые унитазы с бучи в сибирском маленьком селе.
Каков итог? Какая сумма того, что в мыслях пронеслось? С утра про Путина подумал. Желаю, чтобы все сбылось. Так що будемо тримати. Да, будемо триматись, да. Скажи мені, будь ласка, ну, дякую тобі за вірш, ніби як ти написав. Послухай, скажи мені, будь ласка. Ми з Андрюшею спілкуємося вже багато років, вже 20 років я запозичував його вірші, да, і отримував там золоті мікрофони за свої розіграші, в яких якраз цитував його поезію, так що в нас дуже тривала співпраця. Скажи мені, будь ласка, от як ти йдеш війною, бо ми з тобою давно не бачились? Ну, ми тут неподалік Житомирської траси, та тут перший знімав ролики з автоматами, спали тут, от ми ліжко тут обнімали з сином автомати. Ну, тепер, слава Богу, фронт далеченько. Ну, а головне ж, я ж все ж таки за фахом боєць інформаційного фронту, так що ми сьогодні воюємо на два фронти. З одного боку проти путінської агресії, з іншого боку проти популізму, патерналізму, меншовартості. Тобто достатньо в нас сьогодні викликів. Намагаємося тримати стрій, ну, усмішки ширше, а порох сухим, як каже. Да, да, да. Да, ну, чудово. От, знаєш, і ти, Орлуша, ну, всі кажуть, от треба, значить, ну, і я кажу, помста там, треба, щоб він був під судом і так далі. А він не буде під судом, розумієш? Його росіяни не видадуть, ніхто його не видасть. І він так буде жити-жити, а потім помре, а потім стане легендою. І будуть його порівнювати. От був Сталін, був Путін, була железна рука, от ми Крим. От дивись, відберуть Крим, все відберуть, а вони будуть... Вот нас, американці, вот это, вот все, нас унизили, надо новую войну. Ну, Володя, може, не пам'ятає ті часи, да, ми з тобою ж давно живемо, як кажуть. Ми ж пам'ятаємо 80-х. Хто вірив в 86-му, що розпочнеться там такий вирій подій, і ця країна, яка здавалася б, ну, монолітом, розпадеться через 5 років. Тому да. Я все ж таки сподіваюся, що чорні лебеді, вони вже десь на підльоті є. Нам не дано предугадати, чим слово наше відзовється, так що головне не втрачати, да, пильності нашої наснаги, да, воювати на всіх фронтах. Ну і сподіваюся, що, знаєш, як кажуть, все в наших руках, тому їх не можна опускати, не можна давати собі жодного шансу на песимізм. Як казав свого часу Черчилль, да, що я оптиміст, не бачу жодного іншого приводу бути кимось іншим. Да. Да, можливо, ми всі такі. Дякую тобі, що долучився до нас, Дмитро. Давай частіше.